Добрий день. Сьогодні, як би, наші ж на заняття. Ну ж ми вчора їх там лишили, щоб вони ночували, а ми з вами вернулися назад, щоб їм забезпечити нормальний прихід. І я буду готувати такий бульйончик з курки, з макаронами, чуть-чуть картоплі, такий суп, щоб вони могли прийти гарячого поїсти. А там уже щось далі вже розбереться по ходу дій, що вони там захочуть, може щось приготувати. Зараз наріжемо моркви, джакузі для курочки вже майже готова. Зараз розберемо курку, зробимо навар з цей бульйончик і вже потім всі далі інгредієнти. І будемо ждати. Ямасте, хлопці, як то файно. Нащадкам слово. Всім привіт. Морська піхота покорила Петрос. Петро Петрович не в настроєнні сьогодні. Його не будемо знімати рішення. О, пане, борода завершена. З бородом. Що тут за дзеркало? Це себе знімати, так? Кошмарки. Все, хватить. На відео пару слів. Ай! Для Лілі емоції просходження були. Жінка знала, що я роблю, вона мене не пустила. Було важко підніматися емоції? Що саме було найважче? Найважче слухати оці дурні питання. Батько Пантера, вбій нас поведе, москаля на ножі. Гей, гей, гей! Мільйон сердець, одне биття, десятки на все життя. Сука, клас дійсно. Давайте так охуєнно підніматися, коли... Ми естафету з амфолітом 10-ї військо-штурмової бригади. Розвідувальні роті. Ребята. До того, чим ти займався і от провело, що тебе? Ну, кар'єра почалася у 2013 році. Це я... Ну, просто такий життєвий момент, щось мені в житті... Я став перед вибором або йти наліво, або йти направо. Ну, як дві дороги. І чомусь мені... Стріли в голову піти в армію, і це було дуже швидко. Я приїхав, зайшов в військкомат, мені запропонували то-то і то-то-то. Я вибрав це, і через два місяці я вже служив 80-й гірсько-штурмовій, ой, гірсько-штурмовій, окремо десантній штурмовій бригаді. Тоді ще був 80-й полк, от, це в 13-му році. Ну і потім ці події з 14-м роком. Ні, ну це на той час вже, типу, ми вже настільки привикли, от після Слов'янська, ми вже розуміли, що це, ну, що відбувається. Звичайно, було страшно, типу. Той, хто не боїться, я не знаю, це або дурні люди. Бо, типу, бо страх дуже багато в чому ну, керується. Ти там лишніх рухів не робиш, або навпаки, страх заставляє тебе думати, обдумати свої дії більше, ніж просто на халабала піти там, полетіти, і якесь рішення приймати. Звичайно, було страшно, ну. Але якось воно все як в колективі. Коли от колектив був, як би, та, страшно, але ти розумієш, що страшно всім, і ви як, ну, от колективом, як би, ви от скільки вже пройшли, що можете ще пройти. Ну, це як тоді, 8 березня ми виїхали по тривозі. Це як все тоді 80-та бригада. Це зі Львова виїжджали? Та, ми виїжджали зі Львова. Поїздили трошки по Україні, потім спочатку був, так якщо кратце, спочатку ми стояли під Слов'янськом. Ну, одна частина нашого підрозділу вже тоді на той час була в аеропорту. І після того, як ми заїхали в Слов'янськ, коли вже його звільнили, наша задача була їхати на посилення наших підрозділів в аеропорт. І от ми туди добралися, слава Богу, ну, добралися, попали в засід, ну, трошки з боями. І от почалося. Поїхали в аеропорт. Хлопці помогли хлопцям, ну якби, все, що це, бо вони вже там сиділи, там вже так ситуація загострювалася. Це от. Ви на який день приїхали? Скільки вони вже там часу до того були? Ну вони до місяця вже там були, але ж ну, ті хлопці, які там були, вони ще заїжджали в аеропорт, ну аеропорт ще працював. Угу. Ще літали там чартерні рейси, все було спокійно до того моменту, поки ми не приїхали. Бо от коли вже підрозділи заїхали, тоді вже почалися ці обстріли градами, вже більш потужні. Ні, а далі все. Історія є вже там написана. Мотивація? Ну ти знаєш, що треба
Ну, по-перше, я йшов на роботу, ну, це як робота. Я вибрав цей шлях, я вибрав цю роботу і розумів, що, типу, я не прийшов сюди там за якимось цим, це я вибрав як роботу. Я так сприймав це моя робота, я її виконую. Я там за неї отримую кошти і так, само. І моя робота включає захист там держави і так далі, що це все територіальної цілісності, бо приймалася присяга. І мій... Ну, саме найпростіше це сприйняття було, це іменно захист от своїх, свого кола, своїх близьких і так далі. Оце якось більше, що от, бо деколи, ну, були моменти, що там десь і не доходило продовольства, або там 5-10, то такі трошки патріотизм, тут обіцяли, тут нема. Але, ну, типу, більше так тримало це родина, сім'я, щоб не допустити ні, от так. Це як кошки, вони для підйому по обледенілих участках. Вони вдіваються на взуття, для того, щоб не взуття не скользило, і ти міг нормально підійматися. Змінний комплект термобілизни. Флісовий свитер, щоб там, якщо буде холодно, підійдіться все. Все остальне я вдіваю на себе, там так само ще один комплект термобілизни, куртка, штани, дві пари перчатків, два бафа на зміну, якщо один намокне або там промерзне. Все. Зразу кольно. Набагато легший підйом, просто щоб починається підйом від самого дому і до самого верху підйом, то є дуже важко. Там було пару таких маленьких уклонів, що спуски, а то постійно підйом. 4.5 години ми йшли на поверху і... Десь 4 години назад схід трішки швидше нас пішов. Швидше, ну, в сніжку легше було йти, туди йшли по болоту. Дощ ішов, а назад по сніжку хорошо було йти. Дуже гарно, важко, цікаво. Ми все здолали, перемогли. Дуже цікаво, такого ще в житті якби не практикували, були різні відрядження. Але емоції зашкалюють, адреналин бурлить. Дуже гарно. Якщо маєте що казати, то кажіть.